Троянди з новою силою продовжують квітувати. Вказівник теж перероблю. Вже знайшла нову дубинку. Ось. Треба ж пофарбувати її, бо тут вже ця палиця все нижче, нижче цей вказівник. Ну, час робить своє. Воно все підгніває. Треба переробляти. І в мене є ще додаткові вказники. Я хотіла робити дві такі. І так вони валяються вже. Як війна почалась, так і валяються неперероблені, недороблені. Які ж гарні. Зараз троянди. Не ріжу їх. О, ось сидить. Воно сидить мені. А потім я гадаю, що там за дірки. Дякую, аж підскакую. Ріжу тільки, буду зрізати, ну ви знаєте всі, тільки бутони, бо навіть ось, осінь, я не різала майже нічого, а воно пішло у зріст, то щоб воно не потім не змерзло, не витягнуло все з куща, зараз відриваю тільки старі суцвіття. Ну куди? Куди ти в космос погнала? Зробила так, як казали. Дивилася, теж внесла попіл нарешті під них. Ну гадаю, їм буде гарно від цього. Ну все в росі. Все добре, не треба полювати. Ось. Рододендрони ще оприскую на зимку фунгіцидом, бо поки вони ось приймаються після розплідників, ну це вже ж адаптовані були. Ось вони. Все вже в мене ростуть з минулого року в ґрунті, без усіляких горщиків. І ця теж. Нехай нарощують коріння. І цей теж почав гарніше себе почувати, вже нема усіх пошкоджених майже країв, але все одно треба доглядати, треба в осінь дати їм обробку фунгіцидну, щоб вони ж від свічно-зеленим листям, так як і хвойні, треба все пообробляти, щоб вони нічого не вхопили зайвого. Ось такі справи, поки раночок, поки сиро ще, і вже починаю облітати барбарис, скоро йде похолодання, хости теж накриються мідним тазом, ну деякі вже не гарні, мушанку зараз поділю, покажу як робити. Ось такі справи. Прогуляночка така невеличка, поки є час. Ось тут прибрала діляночку вже на осінь. І буду садити тут мшанку. Плани були інші. І тут в мене росла оця Вероніка армянська, яку я дуже полюбляю, але їй потрібно сонечко. Їй потрібно сонечко. А коли в мене піднялось тут оце, я ж кажу, не розрахуєте ви ніколи, навіть коли малюєте і робите з сантиметром оці всі виміри, все одно щось росте більше, щось росте менше, щось не прийнялося, пересадили і все змінюється. Тому, як тут в мене карликові ялиночки такі посаджені, я їх відкачала. Пам'ятаєте, що вони були геть-геть погані, це зовсім гарно. Пішла тут ще залисина, але заросте. Головне, що живі. Ось, і тут я буду саджати зараз мішанку. Ще бачу, що там є запитання, так, по різним рослинам. Зараз в осінь, я кажу, вже практично нічого путнього. Ну, дещо там залишилося, але бувають, знаєте, позиції по одному, по два горщики. Заздалегідь я не можу прийняти замовлення. Ну, чому? Тому що
Ну, ось зараз вже 2 години ми під балістикою Дніпро. Ось над головою літає, взривається. Я не знаю, коли вона прилетить і куди. Тому на так наперед я зараз не загадую. І, а вже ж і в осінь, я ще раз кажу, що злакові будуть на весну. Я буду ділити, бо, бачите, є великі кущі, є дещо там в мене позалишалося, але ж я буду вже на весну. Ділю злаки навесні, тому що в осінь не завжди можна так підгадати з погодою, і щоб воно прийнялося, встигло до холодів, до сирості. Тому з відкритим коренем, ну оцю поділку, коли продають, коли так порубали і відсилають, вони нормально приймаються, але навесні. І поділки тоді гарні, у вас вже на осінь добра квітуча рослина. Тому все, майже все буде навесною, асортимент, там подивлюсь, що як перенесло, скільки я зможу чого відсадити, то буду щось вже пропонувати на весну. І спробую кермек. Він в мене не сіється. Я його розмножую розетками, але в нього таке стержньове коріння, що, здається, ось розеток в нього, бачите, декілька, але вони йдуть від одного кореню. Він компактний, він дуже компактний. Я вже декілька старих листячко прибрала. Він не вічно зелений. Ні, не, він не вічно зелений. Ось він з весни прокидається, ну трошечки, може, листя там залишається, але основну масу він скидає. Я навіть не прибирала, не різала сухоцвіти, вони досі випускають якісь такі нові дрібненькі. В мене ніколи він не сіявся. В мене легкі ґрунти, то багато чого сіється, це щось не сіється. Тому розмножую оці розетками їх віддрюкую і довго вкорінюю, бо вони теж не одразу корінчики пускають. Ну ось так, зараз поділю мшанку і буду тут засаджувати плантацію мшанку. Якщо вона в вас росте, можна, в принципі, і влітку її пересаджувати, але треба накривати, притіняти, добре полювати. Зараз в осінь вона набагато краще прийметься в мене. І, а так влітку купуйте тільки ЗКС, закритою кореневою системою. З ОКС поділки тільки навесні та восені. Оце я знімала сам процес, насправді. Але він кудись в мене зник. Щось воно глюкануло і не відзнялося. Ось такі клаптики я повирізала та приткнула сюди. Вони будуть розростатися і потім сомкнуться між собою. Мшанка росте в мене найкраще і найщільніше. Найщільніше вона росте на сонці. Ось на повному-повному сонці. Бачите, така, що не пропхнеш її. Де більш півтінь, вона меншільніше, але теж непогано наростає. Непогано вона росте. А на таких ділянках, де тінь, наприклад, я ще коли її хотіла, ту мшанку, я питала, а як рослини з нею, ну, конкурують, не конкурують, бо є різні види ґрунтопокривних рослин, бо є такі, що плітьми розкладуються, то буває, що на рослини вони накладуються, треба чи вирізати, чи щось, не дуже зручно. А тут як килимок, як зелений килимок, який не потребує ні стрижки, ні обрізки. І бачите, воно під рослину не йде. От там, де вже тінь, там, де тінь, ось вона ніяка. Ніяка. І вона туди не росте. Вона вам буде рости, і не заважаючи рослинкам, там, де є вільні місця. Ось так от вирізаємо гострою лопатою. Вже показувати не буду, вже намахалася. Ось клаптик. Переносимо туди і викопуємо ямку. Дуже-дуже гарно притоптуємо цю мшанку потім, коли її виткнули. Дуже гарно притоптали, полили. Щільно землю, ґрунт пригребли.
А той, що у вас вивільнився від ямок під Тумшанку, що ви там посадили, ви цю землю збираєте, цей ґрунт збираєте і запихуєте оці ямки, звідкіля ви купали Мшанку. І тоді оця буде заростати туди. Ось так, на хробачок їж, листячок. Такий процес нескладний. Вона гарно розростається, потім ці дірки заростають. І буде знов щільний-щільний такий у вас килимок. І тут вже більш довершена стала. Трошечки рисунки на задньому плані зміняться. Все охайніше, охайніше. Змінюється усе. Зацвів. Повторно клематус, але не махровий, а вже ж. Теж пореставрувати треба. Бо грибок вже пішов, щоб не згнило нічого. Пореставрую тебе. Ці хризантеми тільки починають, вони пізні. Це раніше цвіла. Завжди вона середини літа цвіла, але не в цьому році. Ну, шавля порізана, але перенесу, мабуть, на повне сонце. Тут на півзатінок витягується. Теж хризантеми підуть. І я доробляю цей куточок. Нарешті я сюди долізла. Хоч це і такий куток непрохідний, але гарно повинно бути всюди. Зазвичай ми починаємо з самих таких зон, які гарно просматриваються одразу. А в куточки доходимо з часом. Ось докладаю цю бруківку. Мабуть, то на кам'яному подвір'ї тільки я її купую. А то копирсаюся у тому мішку. І тут в мене теж будуть зміни. Звільнилось місце. Тут маленький розсадничок в мене. Тут я щось хочу квітуче посадити, не дуже високе, але квітуче не вистачає, бо бачите, кіхери, хости, самшити. Тут мало чого квітучого. Не вистачає тут такого плямки якоїсь яскравої. І на задній план переїде просодалис плюс. Воно високе, якраз буде і закривати паркан. І там доволі так багато місця. Цей злак, іріс злаковидний, він тут в мене теж розсадничок. То він уїде. І гіхіри тут був розплідничок на весну. Добре, дадуть коріння у горщиках, теж поїдуть. Ось так. І все змінюється. Стало трохи довершеніше. Ну і знов на наступний рік поміняються рослинки деякі. Ну, задній фон. Буде вже запросом цей паркан прикритий. Ну, особливо на осінь, на літо, на початок не дуже, але всередині літа він вже підійметься, трохи прикриє. І ось ще тут щось таке квітуче низеньке для підбивки гортензії. Це фантом, вона там в мене велика і тут, ну, виросте велика колись під годою. Ось такі в нас справи. Це всім гарних осінніх переробок. Всім бажаю добра, здоров'я, бережіть себе.